прогнозують, на Тернопільщині цієї зими буде тепло, світло та безпечно. Це не прогноз синоптиків. Нині в області перевіряли готовність відповідальних служб за воду, тепло та електропостачання до зимового періоду, а також готовність до можливих надзвичайних ситуацій. Говорячи про сьогоднішню готовність до холодів, в управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій відразу ж пригадують минулу зиму. Тоді довелось наабияк попрацювати, рятуючи людей із снігових заметів та від морозу. Враховуючи досвід, обіцяють спрацювати не гірше і вже до цього готуються. До встановлення при потребі, тобто при сильних морозах, уже готові стаціонарні пункти обігріву людей, а також і мобільні, здатні виїхати у будь-яку точку області. Просить канапки, чай. Ми можемо надати таку першу допомогу, це медичну. Часом приходить з обмороженнями, оправляємо рани. Вимірюємо температуру, даємо противозапальні, тиск. Ну, все, що необхідно, в чому людина з чим прийде, з якою бідою, ми стараємося допомогти. Необхідна техніка, призначена, зокрема, і для буксирування транспорту, який може потрапити у снігові замети, нині знаходиться на базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління ДСНС України в Тернопільській області. Тут запевняють, до зими уся техніка та обладнання на використання повністю готові. На жаль, нової техніки цього року не буде, але ми дуже багато вложили коштів в ремонт техніки, яка в дійсності, десь ми мали вихід з ладу минулого року, тому що техніка вже не нова, але ми її всю відремонтували, вона вже сьогодні вся готова виходити на лінії, надавати допомогу людям. Цьогоріч для швидкого реагування при надзвичайній ситуації підготували також автомобіль підвищеної прохідності, обладнаний спеціальною тепловою гарматою для обігріву великих приміщень. Спортзали, актові зали, чи зали очікування вокзалів, автовокзалів, залізничних вокзалів, де ми можемо зібрати велику кількість людей, які потребують в холодну пору року обігріву, і обігріти це приміщення і надати їм відповідну допомогу. Відповідно, підігрівши чай з волонтерськими організаціями, якими тісно співпрацюємо, такими як Карітас, Червоний Хрест, які надають допомогу якраз безпосередньо в продуктах харчування, допомагають нашим рятувальникам. Також на базі цього автомобіля скомплектоване спеціальне газорізальне обладнання і виїжджає відповідна група для надання допомоги підрозділам житлово-комунального комплексу. До можливих аварійних ситуацій взимку готуються і комунальні служби області. Кажуть, взимку світлу, газу і теплу у домівках, дитсадках, школах, лікарнях тощо бути. Якщо настається якась аварія, ми стараємося її устранити за певний промежуток часу. Як найскоріше. Транспортом ми забезпечені добре, машини оснащені повністю, захисні засоби у нас всі є, інструмент у нас є весь для роботи. Якщо взяти за цей рік, то десь близько 160 було розкопок різного характеру. Десь під 15-18 це було планових, решта були ті, які ми обнаружили після проведення гідровипробування. Ну, на сьогоднішній день все місто і всі, хто хотів отримати тепло, і хто не боржник, проблем аварійних немає. Немає. У обласній комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій кажуть, область до зими готова на оцінку добре. В межах доби ми ліквідовували всі пориви, які виникали, а в межах буквально 2-3 діб повністю було забезпечено і транспортне сполучення. Тобто ми вже пройшли цією технікою, пройшли надзвичайно складну зиму попереднього року. Я думаю, що цієї зими ми будемо готові, і техніка готова, і люди готові, і професіонали для того, щоб в нас не було ніяких штурмових попереджень, щоб ми, якщо будуть якісь загрози виникнення надзвичайних ситуацій, їх швидко і в оперативні терміни ліквідовували.